Ідея така – поїхати до океану, туди-назад – це більше 7 тисяч кілометрів на мопеді старенькому. Маршрут приблизний, тобто там є два шляхи, я думаю, через низ я буду їхати через Лазурний берег. Мопед – це тільки засіб досягнення цілі, тут більш важливо сам процес і результат. Ми з ним то вирішуємо давно з мопедом, вже якби стали такими близькими. Чому саме мопед? Я думаю, що маленька швидкість, тобто це і не мінімальна швидкість, як на велосипеді, але і не набагато швидка, як на автомобілі. І середня швидкість, на якій можна відчувати природу і, ну, і багато думати, я думаю, це більш важливо. В середньому щодня я буду долати десь 200-250 кілометрів, тобто за 13-14 днів я буду там. І назад повертатимось. Я не пам'ятаю точно назву, але знайшов на мапі найвіддаленішу точку, такий край світу, і там є величезна скеля. Тобто там якесь, здається, це закрите містечко, там якесь дослідження якісь проводять, може, в лабораторії знаходяться, і великі такі, великі скелі, з якого видно край світу. Напевно, візьму всі запчастини, які будуть потрібні, тому що невідомо, які поломки. Зараз починаю вчитися ремонтувати мопед, розбирати, що не знаходиться. Ну і мінімум речей. Багато можна зрозуміти для себе речей в такій подорожі. Ну, коли ти довгий час знаходишся один, в тебе є час згадати все, ретроспективу зробити на свої кроки в житті, які ти робив. І я думаю, можна цією поїздкою вдосконалити себе, в першу чергу. Зрозуміти, як ти робив щось не так, як ти можеш це зробити краще і що для цього потрібно. Всі чомусь думають, що там дорога займе дуже багато часу і це погано. Мені здається, подорожі не мають тривати 3 години перельоту на літаку. За одну подорож, за такий вікенд ти зможеш побачити там, ну, основну частину Європи, спостерігаючи за цим спокійно, а не з літака або з вікна автомобіля. Оце, мені здається, якраз, ну, і кайф в цій поїздці.